Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «ЕЛО «Автодоріг» Павло Лаврєнтєв каже, двірники та техніка працюють з 8 ранку. В роботі у нас 12 одиниць посипочники. Працюють у нас 20 одиниць техніки, яка посипає дороги чистою сіллю, провезеною з Артемівська. Наша українська сіль. Опрацьовуємо всі магістральні вулиці, всі вулиці, які закріплені за нашим підприємством. Все це можна побачити на нашому сайті і подивитись всі вулиці, адже їх дуже багато перелічувати. Майже все місто. Станом на 14 годину витрачено 7 тонн солі, і ми фактично закрили всі наші маршрути. На комунальному підприємстві залишилось понад 1000 тонн солі. Як триває очищення доріг, закріплених за службою автомобільних доріг, нам невідомо. Прес-секретарка служби Світлана Довженко повідомила, що керівництво відмовляється спілкуватись із кореспондентами Суспільного. Дмитро – водій таксі. Прізвище говорити відмовився. Розповідає, станом доріг задоволений. На дорогах не слизько, поки що на дорогах нормально. Навряд чи вони чимось посипані, хоча поки що такого сильного морозу і немає. Подивимось, як буде. Техніку я не бачив. Вони їздять, але їздять з піднятими ковшами. Ну, як зазвичай. Куди вони їдуть, ніхто не знає. Їздять так. Пару машин я бачив у місті. Машину не заносить. Гума нормальна, зимова і все нормально. Перехожі говорять, тротуари не чистять, слизько. Слизько дуже, і ніхто нічого не посипає ніде, дуже слизько. Була на 3-й Слобідській, на 6-й, на Садовій, ніде не посипають, не прибирають, дуже слизько. Ну, ми ходили від залізничного вокзалу до площі і там до космонавтів, ніде не бачили, аби посипали хоча б піском чи сіллю. Речниця головного управління ДСНС України у Миколаївській області Ілляна Пацюк розповіла про готовність рятувальників до ліквідації наслідків негоди. На території області у всіх районах наразі йде сніг. Підрозділи головного управління ДСНС України у Миколаївській області на теперішній час не залучались, на виклики про допомогу від громадян не надходило. Рятувальники звертаються до мешканців нашого краю. Якщо ви вирушаєте у дорогу, комплектуйте транспортний засіб усім необхідним, враховуючи погодні умови, краще утриматись від поїздок на далекій відстані, особливо, якщо ви берете з собою малолітніх дітей. Будьте обережні, враховуйте те, що ввечері може зниження температури та утворитись ожеледь. Тому слід бути вкрай обережним, також вагітним та людям похилого віку. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.